Хто такий скупердяй? Яка буває, знаєш, що люди дружать з чоловіками, звісно, я не пойму як, але якось воно робить. Що жінці щось забороняється? Нічого доброго не буде. Це ти м'яко. 50 на 50. Угу. Похуй, що в тебе в 5 разів менше грошей. Коли це в моєму цьому 25, то ти думав, шлюбний контракт – це є якась образа. Сьогодні мені вже 26, я так не думаю. Ну, ми вже поділилися досвідом знаходження скупого пана, і як це все може закінчитися? Розлученням. Критерій щедрості, що пан не скупиться на кунілінгус. Іменно. Навіщо жити мені тоді з чоловіком, якщо в мене немає з ним сексу? Все. Все! І на старт. Увага, протискупость. На старт, увага, протискупость. Панянко, правда нас люди просили, щоб ми вже протискупость. Але чоловіки казали, що ми вже їх заїбали цією темою. Хто їх заїбав? Хто їх заїбав, як вони ні за що не платять? Де тебе хто буде їбати за безплатно, не розумію. Треба що? Трошки розвинути цю тему, можливо, ми вбережемо. Чиїсь сраки від скупості. Можливо, ми вбережемо просто когось від конфлікту в стосунках. О, до речі. Ображених, невиговорених неприятностей там на День Валентина, на другий день, чи на день народження, де комусь щось не подарили, і просто проклята скупість перерізала вам провод до сексу. Все, баста, пор фаворе. Чекай, а де є от межа між скупістю і економією? Чи це є вже? Знаєш, коли чоловік вже приходить оперувати з позиції, це ощадливість, це не жадність, це вже обично все пропало. Вже так воно потрачено, що вже жінка сидить тут, та вже не розказує. Все, блядь, іди нахуй. Ну, десь так, воно просто завжди на фінал. Знаю, отак от, чоловіки, вони скупі, а жінки економні. Мене економія, до речі, вчора скарала. Бояз. Що зробила? Ну, ходила я в сільпо і дивлюся, дуже Софія любить перчик, ну я теж люблю перчик, болгарський. І дивлюся, а він 269 гривень, кажу. Я була з ким? З одним чоловіком. Чоловіком. І він такий вже бере той перець, і я кажу, ні, біля мене близенько, він по 159. Ну, мені ще треба було там щось в тому магазині біля дому, але я пішла додому, він пішов за тим перчиком, ще за чимось, і скидає мені фотку там, де каже, зекономила, так зекономила, а там нема перчиків. 159 гривень. Бачиш, деколи так само це як дуже глибока метафора. Декотрі чоловіки вони думають, що зараз вони зекономлять на цій жінці, їм попадеться ніби як інша, яка буде ніби як дешевша в обслуговуванні. А їм вже нічого не попадеться. Вже ті перчики розійшлись. Нема. І він сидить вже сексу просто ніякого. Розумієш? Ну це не так все вузколобо, звісно. Не тільки, що ти типу платиш і їбаєш. Ти можеш платити, не їбатись, ти можеш не платити і їбатись. Ну, буває дуже різний. Розпорядок всіх цих речей, але проклята скупість, як наша основна сьогодні тема, вона дуже часто стає перепоною до сексу. Тому що проклята скупість, ну, наразі ми будемо говорити в чоловікові, бо нас основна скарга поступала від жінок на Hot Mamas Frequently Asked Questions, на хуйовий сексолог. Ну, у нас аудиторія така жіноча. Ну, що ми можемо зробити? Якщо жінкам дошкулила та скупість. Ну, вона їм дошкулила, і ми хочемо зараз, ну, якби розглянути то під мікроскоп. І що буде перше? Що буде перше? У мене є стільки всього сказати, що я навіть не знаю, ти просто себе стрибуєш. Я просто... дамба, яку зараз прорве. Я просто як слоник дамбу, кіт, який стрибає на цю дамбу через мостик. Ну, тому що, знаєш, то воно все починається з глибини. З глибини чоловіка як лічності. Як він є скупий і приходить до тих панянок, і вони нам потім жаліються, кажуть, дорогий, хоч мама, споможіть. Направду, люди питають, що робити. А ти читаєш ті історії, і ти думаєш, ну, ти ж нічого, тут не вдієш. Ти думаєш, не можна перевиховувати скупердяя? Скупердяя. Ну, по-перше, давай зараз будемо приділяти, що таке скупердяй. Скупердяй. Хто такий скупердяй? Ну, ми могли б покласти... Який перший дзвіночок? Коли ви йдете... Ну, блін,
Я не знаю, перший дзвіночок – це ж вперше побачення. Так, давай вичислимо з купердяй на першому побаченні. Ми зразу зараз людей убезпечимо, щоб вони ж навіть не йшли туди. Бо ми вже туди сходили, і ну, навіщо вам ставати на ці граблі скупості? Наш травитися хочете, чи не розумію? Що? Ну, дивись, але тут теж таке, якщо він приходить і такий тільки бере чай. Але може він тільки і хоче чай. Ну, дивись. Але каже, ну... Дзвони вже калатують здалеку. Або ні, він замість тебе замовляє. Він каже, два чаї. Ой, ні, це зразу просто, це типу порушення етикету навіть, коли замість тебе чувак замовляє, ти тут прийшла, щоб зробити вибір, ти людина, і тобі вибираєш, чим ти харчуєшся, що ти їсиш, може ти ніколи цього чаю не п'єш, може в тебе алергія на кофеїн, може в тебе тахікардія, бо ти на всіх вихідних скакала, як сумасшеча. Тобто, ну не може робити чувак вибір за двох в таких кейсах, коли він тебе ще не знає. Добре, в мене такий був. Ну, то я була дуже зелена. Ну, його зразу списати. Списати нахрен. Але дивися, дзвони, вони калатують ще здалека. Тобто, спершу чоловік тебе кличе на побачення. Ти маєш розуміти, куди він тебе кличе. Так? Тому що, ну, якщо він тебе кличе... Куди він тебе кличе? От куди би ти хотіла в ідеальному світі піти, ну, типа, на дейт? Куди? Як те твоє ідеальне побачення? Ну, напевно, там, де є стейк з кров'ю. Там, де є стейк з м'ясом з кров'ю. Правильно, це вже якась коштовність, певно. Ну так, це така страва трошки коштує. Тобто, якщо людина обрала якийсь заклад, який в твоєму спектрі інтересів, і твій спектр інтересів може різнитися, для мене іноді дуже класно піти зі мною на побачення в парк, але я знаю, що там емоційна інвестиція дуже сильна. І це просто про внутрішній стан того чаю, а не коли він просто тебе без врахування твоїх інтересів приволік в якусь кафешку і, типу, втулив тобі цей чай, і ти така, ну, типа, вау, що це взагалі? І ще й дешево. Знаєш, ну, типу, зараз таке воно відносно буде, оце дешево, не дешево, але відчутно дуже, чи людина готова інвестуватися емоційно і фінансово, чи ні. Якщо людина готова, наприклад, зі мною полізти на сайкл-клас, я знаю, що це теж дофіга велика інвестиція. Не тому, що сайкл-клас багато коштує, він коштує $10, а тому, що людина готова полізти на цей велосипед, спозоритись, спотіти і так далі. І вона цією внутрішньою щедрістю несе мені жест. Ось, жінко, на, я для тебе стараюсь, дивись, дивись. Дивись. І в Макдональдс можна поїхати на автодрайві. Ні. Чому? Дивись, там нічне побачення таке, ну. Ну, залежить. Ну, людина має, типу, тебе розуміти. Ну, якщо це романтично, то так. Ну, то воно тоді все, знаєш, інтуїтивно відчувається. Чи це є, тобі щось жаліють, чи хочуть тебе окружити тою увагою? Ну, воно з увагою тусується. Дійсно, та скупердяйство, я от хотіла взагалі так чорно-біло це все проговорити на гроші, а на ділі воно ж такий здоровенний внутрішній жест. Це ж просто про вімкнутість людини емоційно. Але знаєш що? Можна дуже легко ошукатися, коли, типу, самець, хижак, рептилоїд привозить тебе в дорогий ресторан. Ну, на ізі, бо це, типу, його воркфлоу. Ну, бо в нього відпрацьована схема. Ну, звісно. А він такий емоційно не включена гадюка. І тоді ти думаєш, що він ніби як нічого тобі не жаліє, бо ресторан класний, і ти, наприклад, любиш цей ресторан, і в тебе він там в спектрі симпатії. А пан ніфіга не інвестується. В кого якісь цінності? Ну, бачиш, багато... Угу. Ні, не хочу нікого осуджувати, але ж багато людей такі хочуть попасти просто в цей ресторан. Ну, дійсно, і показати, я була в цьому ресторані. Навіть не дуже показати. Ну, в загальному самець же він тебе приводить в свій лайфстайл, в свою реальність, він тобі показує, що для нього норма. Тому, може, то, що він емоційно не включений, звісно, можна закрити очі трошки. А мені це не інтересно. Мені часто буває інтересно. Ну, я просто десь моє... Я в ході розслідування виходжу на себе. Що, вичислити скупердяя по ресторану щось не виходить? Ні. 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 Ну, там ще навіть може бути так-сяк. З рестораном сяк-так? Так. Ні, скупердяй в ресторані, наприклад, чаєвих їх не лишає, не залежить чи, там, від його остатку до статку. Скупердяя можна вичислити, він себе веде, типу так, ну, знаєш? Він не цінує роботу інших довкола себе, він не поводиться з сервісом якось емоційно охайно, він, типу, скупердяє, видно. Але там воно настільки інтуїтивно видно, що ти просто зразу уходиш і пиздуєш. Ну, бо, типу, ні. Ні-ні, але можна ще це такою гарною підливкою полити, упаковочкою. Ні, ну, не, ніби все непогано, але проходить певний рахунок. Час. А, окей. Ну, і рахунок приходить. Не знаю, тебе часто ділять. Ні, ніколи. Один раз у мене один чоловік у мене спитався, чи він має заплатити за суп. Він не дивився на мене, каже, я маю заплатити за твій суп.
Кажу, маєш. Але, ну, то воно якось так просто було нелепо. А, в загальному я вчора готувалась до подкасту. Ти мені не повіриш, але я з цього приводу послухала одну пані. Давай. Вона є дуже експертиня з етикету у Лондоні. І вона каже, що на дейтах по-хорошому вестерн-джентльмен платить, але якщо на дейт запросили ви, Витка була самиця, бжила, ну, як це? Домінуюча бжила. Бжила. Кар'єристка. Ні, бжила кар'єристка – це інша людина. Але, можливо, це одна й та сама. Ну, і вона покликала і дуже на цьому акцентувала, то вона по-хорошому і мала би заплатити за дейт. Ну, в моєму світі воно, ну, типа, ні, не роб, ніколи не плачу на дейтах, ні, то не дейт. У мене якось раз так було, дуже хотіла одного пана, і так його запрошувала, типу, в честь свого дня народження, який вже минув. Ага. Ну, я так сказала, ну, може, підемо на якийсь тортик. Ага. І принесли рахунок. Ага. І ти його оплатила? Так. Але, бачиш, в тих кейсах треба пиняти на себе, тому що не проїбалась в даному кейсі людина, яка порушувала етикет, і цією людиною є ти. What? В цьому але кейсі. Ми вже якраз про етикет говорили з паном Отоєм, що він сказав, що не залежить, чи подружка, чи друг, хто запрошує, і йому ну, це запрошує? В радість, типу, оплатити обід там з друзями. Це так, але це якісь, типу, формати, знаєш, де ми знайомі тільки, або тільки познайомилися, і воно якесь таке кажуальне, і ми ще непонятно що, і може ми дійсно хочемо з тобою чоловіче дружити, і таке буває, знаєш, що люди дружать з чоловіками, звісно, я не пойму як, але якось воно робить. Не сплять, не обов'язково. Не сосуть, ну таке, і не сплять, ну це не важно. Получається, друге, коли це вже входить в якусь системність, перший, другий дейт, третій, і ти або платиш за цей дейт як самиця, що, ну, для мене б не працювало, і для мене б вже там давно ці дзвінки алярмів з купердяйства задзвонили, вже б грали симфонію. Або, типу, оце 50 на 50, і я, ну, я думаю, що комусь воно добре. Але тут є питання, як ти до того відносишся. Чи ти б добре відносилася на нових дейтах з новою людиною, якби пан розділяв рахунки за їжу? What do you mean? Ні. Ну, це тонка крига, це типу не є, не є. Не хочеться звучати такий, чоловік мусить, дійсно ніхто не мусить, але внутрішні жести, які приносяться на ці побачення, хто ти один одному? Ну, окей, може ви друзі, нехай, тоді так. Але якщо цей чоловік вже має на меті якось цю самицю затягти в свої павучі тенета стосунків, і самиця не проти, то вона просто природньо. Ну, ну, типу, ну, ну, от навіть ти, пані, яка все-таки не таких радикальних поглядів. Я не таких. Я була з тої версії 50 на 50. Тепер трошечки це і скрутилося. І мені от дуже приємно, коли мій партнер про мене дбає. Тому що мені приємно. Ну, тобто, тут можна закривати цю серію і ставити крапку. Тому що мені не тільки тому, що мені приємно, що це дуже велика глибина в цьому всьому. Тому що чоловік готовий брати на себе відповідальність, і нехай вона починається з їжі, але потім вона переходить на все. Це дуже діп штука. Це що він, по-перше, це інстинкти, що чоловік хоче накормити самицю. Він хоче принести їй буйвола, щоб ти пустила до своїх зубки. От його пазурі, покажи людям пазурі в камеру кудись близько. О, кудись. Запустила в той стейк і пила звідти кров, яку він приніс тобі в жертву. Ну, супер. Та, бо інший пан може сказати, ну, можу і вдома посмажити мені той стейк. О, це ознака скупердяя. Але це і класно, коли і тобі готують вечерю, ну, знаєш, але коли ти хочеш отого стейку такого смачного з ресторану, він такий каже, хотіла я теж зекономити, кажу. Ну, я, знаєш, стараюся, я, може, і хочу якогось бажання, але така, ну, можемо не йти в той ресторан, бо там буде дорого, підемо трошечки інший, але там теж смачно, ми пішли, з'їли. Кажу, і що? Він каже, дешевше вийшло. Я кажу, ну, але я задоволена, він задоволений. Наступного дня він просто купив стейки додому. Каже, звісно, не за 2000 гривень, але мені приємно, бо я прийшла, і тут знову якусь цей... Мені подарували увагу.
Так, це все типу культура. Я не говорю зараз про типу експіріенс їди. Я дуже дивна жінка. Я іноді їм типу олів'є, не олів'є, а ця штука червона. Вінігрет навпроти сільпо на лавочці. Я справді так роблю. Але справа в психіці, в якомусь посилі, що цей пан хоче робити тобі класний експіріенс. Але, ну, типу, коли ти така самиця імператриця з оцими ногтиками, які треба просидіти кучу часу, кучу грошей, подивись, ну це ж капець, це цінність. Ну, це і для себе. Ну, це і для себе. Але ти хочеш з цими пазурчиками все-таки вигулятися в якийсь експіріенс до ресторації. І пан хочу тим пазурчиками вказувати на щось. Вказувати пазурчиком, не фломастером, пазурчиком. А от, а чоловік тобі каже, типу, сиди вдома, взагалі тобі можна картошечки пожерти. Ну, я не проти картошечки, хай, хай. Але коли проти твого експіріенсу? Ми самі писали недавно правила, що якщо жінці щось забороняється, то нічого доброго не буде. Це ти м'яко. Що? Можна наслати срачку на нього? Та не дуже срачку. Просто знаєш, коли от нам недавно, наприклад, Анастасія наводила приклад, вона казала, що щось там десь не мало сенсу для кого. Ну, тобто, якщо для чоловіка немає сенсу, твоє задоволення, твоя їда, твій стейк, навіть якщо ти віган, марафонець, там марафон твій не має для нього смислу, він каже, там ногами дригаєш, ну, типу, зачем бігти і портити коліна? Коли для нього немає сенсу те, що ціне для тебе, будь то їда, чи то твоє хобі, то сенсу з нього для тебе теж не є. І не буде ніколи. Так, це зразу вас трошечки розділяє. Так от. Та не трошечки, це каньйон, це, блядь, Гранд Каньйон, може, вас. І обично... Розходяться. Так, обично з Гранд Каньйона вискокакує, який вискокакує. Вискокакує інший самець. Так, так, ти знала. Тому що вискакує якийсь чоловік, який каже, може, ви хочете там білизни, ажент провокатер, чи костюм, чи кататул-светер, чи може вас цікавить дорогий стейк, чи може ви розбираєтесь в колекційному вині, а ви ще й навіть, блядь, не розбирались ніколи в житті. А вам вже стає інтересно, бо інший самець виліз з каньйона і вже вам пропонує експіріенс. І, звісно, може, до того ви ще були такі, типа, ой, я вірна своєму цьому скупердячку. А тут з каньйона вже вилазить лицар, і він вам щось пропонує. І, звісно, що скупердяч відступає на інший фон. Знаєте, ще, на жаль, потім, коли ну, вже ніби якось воно все виживає, ти собі склалося, від кого файно. Слухай, де воно склалося? Де? Коли щось жаліють дітям. Все, фільтр. Але це вже фільтр дуже далекий, розумієш? Ну, то ви вже проїбали червоних прапорів дуже, блін, багато. Ну, це, типу... Але мені здається, що все одно можна з тим працювати. Тому що, ну, якщо одна людина інвестується психічно, емоційно, фінансово в дитину, а інша людина ні одним, ні другим, ні третім, та ще й чогось десь жаліє. Це жахливо. Я не знаю. То можна зразу от кот починати співбесіду. Якщо ми з тобою розведемося, а в нас буде дитина, чи будеш ти їх цей потурати їхнім забаганком? Потурати. Так що потурати? Ти не можеш блядь, ну, камон. Якщо ти на чомусь можеш життю економити, то не на дитині. Я так теж кажу. Ну, але якщо людина думає інакше, то це не людина. Вилазить кріт. Це кріт! Це кріт, сука, з рахівницею. Оцею такою бим-бим-бим. І ми зараз дуже типу тонко йдемо по льоду тих фінансів, і ніби воно починає виглядати як базар. Але знаєте що? Хтось придумав слово «дейтинг-маркет». І воно... Працює таке. І воно робить. І про співбесіди так само. Знаєш, іноді приходять чоловіки на дейт і такі, я не на співбесіді, це не співбесіда. Це все, блядь, співбесіда. Стосунки – це робота. Стосунки – це не тільки весело, хі-хі-ха-ха. Ти мама, ти знаєш, що це не тільки весело, хі-хі-ха-ха. Це дуже багато розподілу речей. Це дуже багато розподілу речей. І от для мене тепер сексуально це є безпека. Воно завжди так було. Просто коли малий, то ти такий трошки якийсь, знаєш, голова тобі в вітрі літає. Що це? Що ти якось там проживеш, вирізеш собі кусочок хлібчика. А, так, і коли це з дитиною, то мені доводиться, наприклад, економити на собі, тому що... Ні, ну я розумію, що там дитині не має бути вседозволеність, але... Але? Ну, типу, я виберу в її сторону. Угу. Щось там потратити, піти кудись порозважатися, купити пластилінчик, ніж собі перчик за 250 гривень. І
так хочеться от зайти до того свого особистого досвіду, де я мушу принижуватися ще й і просити мені, ну, гроші. В експерт-партнера, який нечесно приймає участь у розподілі ваших фінансів. Ну, я так от ходжу навколо того, але по-іншому то не поясниш. І мене це дуже дратує, коли от партнер, який може мати набагато більшу зарплату, ніж ти, він, він власне, давить тим. Типу, 50 на 50. Похуй, що в тебе в 5 разів менше грошей. Ну, похуй. Дивись, це реально є, буває така свина поведінка в людях. Свина, і вона є свина, і нема тому виправдань. Але в зонах 50 на 50 розподілу з дітьми у мене взагалі є надзвичайно велике запитання. Надзвичайно. З самого початку, яким чином чоловік возить в животику плід? Яким, сука, чином він возить в животику плід? Яких 50 на 50? Немає, не існує, нема мови про це. Ти виносила дитину. Що це робили? Це запитаний аргумент. Без мене. Там не було дитини. Все. Без мене. А дуже багато де так, якби, ніби є. Ну, в мене реально дуже здоровенні питання. Типу, ти прокрієйтаєш нову людину в собі, ти виступаєш в цьому всьому тим, хто доставляє дитину в світ. Твій тіло, твій організм, ти стаєш геть інакшою, геть вразливою на купу часу, і не на 9 місяців, ну, а опісля. А в той же час твій партнер має всі свої скіли, всього себе, весь свій час, ну, може, трошки менше там десь часу, але на те, щоб реалізовуватися в роботі, працювати, розвиватися, та-та-та-та. Я не кажу, що типу, вагітна жінка чи жінка з маленькою дитиною не може працювати, але знову ж таки, обмежені є твій час, обмежені є твій навіть, ну, ментальний простір, операційна ментальний, система. Фізичний стан, я не знаю, це все важко. Ми не можемо це порівнювати, типу, вообще ніяк. Ну, які 50 на 50? Покажіть, коли якийсь чоловік піде і вродить дитину, тоді ми можемо про це говорити. Ну, такого не буде, але... Отож. А світ перевернули з ніг на голову своїми всратими західними цінностями і ходить на головах. І потім пан, який весь цей час, доки ти вагітна, а якщо в тебе двоє дітей, якщо в тебе троє дітей, він працював, він функціонував як повноцінна кар'єрна одиниця, а ви розлучаєтесь, наприклад, і він тобі каже, ну, давай зробимо 50 на 50. Як має враховувати, що ти, наприклад, виносила двох дітей? Яким чином це впливає на 50 на 50? Тоді в нього як? В нього фінансова там відповідальність буде 97, а в мене 3? Чи, ну, тобто, як ми це поділимо? Як, ну, як можна виявити, яка цінність в тому, що ти цю дитину делівернула на світ? Ну, це дуже важко. Бачиш, якщо задаватися тими питаннями, то ми будемо прямувати до шлюбних контрактів. І було би, в принципі, дуже мудро, дуже легко. Тому що оце питання, яким ти це все стартувала, що як ми поділимось обов'язками, коли ми розлучимося з дитиною, це і є питання шлюбного контракту, і ви його напишете з наступним партнером. Why not? З наступним партнером. Тоді дивилася «Сексі місто», і там Шарлотта виходила заміж за цього. Це Піздрика? Чого Піздрика? А за кого? Я забула, як його звати. Ну це ірландець, шотландець. Okay. Хто він там був? Лікар ті, цей. Ті, які без трусиків ходять. Кілт носять та, без трусиків. Так, і це же ж запропонували... цей шлюбний контракт, і сказав, що там після за дитину там 100 тисяч доларів, наприклад. Супер. Ну, ти хоч щось маєш, якусь компенсацію. Ну, тому що це зразу треба дивитися, як ти до того відносишся. Може, хтось такий, та ні, типа, я хочу родити. Так, блін, ти можеш народити дітей, в тебе так світ переміняється. Я би краще наперед все better safe than sorry зробила. Ти будеш писати шлюбний контракт. А колись в моєму цьому 25, то ти думав, ну, шлюбний контракт – це є якась образа. Сьогодні мені вже 26, я так не думаю. Мені 35 на носі, я теж так не думаю. Це ніби якась недовіра до партнера там. І зразу ти таке обумовлюєш, а якщо ви розведетеся? Ну, але тепер я розумію, що ви можете розвестися, ну, бо в таке життя. Ви можете, тотально. І розумієш, це така, типу, галицько-релігійна штука, де ти ніби як один раз і на все життя, та ще й стояв в короні на вінчанню. Я знаю, що ти стояла в короні. Стояла, вибачте. Перед ким ти вибачаєшся? Перед Богом? А, чекай,
а в Божій канцелярії? Ти в Божій канцелярії вже розвелася? Ні, я туди не піду. Що туди гроші нести, щоб розвели? Та ну, то недорого, я думаю. Просто там треба прийти. І ще й спозоритися. Ніби як не то, що спозоритися, це гніт. Там такий буде гніт. Там жінка буде по-любому винна. Особливо в моєму кейсі, потім коли поговоримо про це, то я не знаю, напевно, там мені багаття вже зразу розпалять. Скажуть, залазьте в цю бочечку, ми зараз підпалимо. Я не знаю, тут треба два партнери, тут того другого партнера немає, ну що? Далеко. Не хочу я в тій небесній канцелярії розводитися, бо я ще раз там не буду записуватися. В чергу. Нікого не хочу. Страшно воно, страшно. Ну. Я при цьому, типу, коли ти зараз сказала, що я не хочу знову записуватися в небесну канцелярію, я не так давно відвідала крематорій київський, надзвичайний архітектурний шедевр. Та чекаєш, роздрумувалася. Я дуже змучуюся. Та не смішно. При слові крематорій. Змучуєшся, змучуєшся. Змучуюся. Whatsoever. Просто ти мені сказала про небесну канцелярію, я зразу побачила той крематорій з чорним димом. І ну, то що це все, ну, він дуже гарний, by the way. А вінчання теж було гарне. І корона, мабуть, теж була така нічого. Файно би було зразу там вінчатися. Іменно. А знаєш, якби так вінчали прямо в крематорії, то люди би знали, що життя є обмежене, і ти курватлінний, і тому треба себе вести як людина, а не як свинина. То є так. Я, то... ну що, що? Що, що? Глибока що? Була думка, правда? Я не знаю, кого ти хочеш спалювати. З Кнару. З Кнара находить на Шмару покласить. Та так ні, ну просто вийшло. Це не стільки якась типу душевна гадськість, оце з купердяєм бути до жінки, що капець. Ми не функціонуємо, ну окей, тут зараз буде про рівність. Я теж за людські права. Я не говорю, що давайте типу поскладаємо лапки, ніколи не будемо працювати. Ми втілюємо з тобою гарний проєкт, ми завжди працюємо. Працюємо, я з 18 років, ти, мабуть, теж з юного якогось віку. Ну, anyway, але просто... Оця енергія чоловіка в стосунках, вона має проявлятися. І як вона не проявляється, як вона хоче десь схитрити, десь там, типу, щось переіграти, ніби як вкластися в стосунки, але не повністю, ніби як я з тобою ніби до дороги, а наліво-направо вже розійдемося самі, і я не буду нести відповідальність. Це все про брак розуміння себе і брак розуміння сім'ї, і що ти в тій сім'ї хочеш імплементувати. Якщо ти на сім'ї хочеш зекономити, то тобі взагалі не до сім'ї, тобі сидіти в пещері, на одинці. І там ти можеш економити безмежно. Та ти зла. Що я зла? Крематорій функціонує. Боже, мені би було цікаво почитати твій шлюбний контракт. Буби. Ну, подивимося. Дивися, як я вже полізу другий раз до шлюбу, то буде щось дуже інтересне. Мені вже прям стало цікаво це і попитатися якихось тих юристів, чи вони от часто складають і що там пишуть. Та тепер вже складають. Тепер і до нас дійшло. Ну, воно нормальною практикою просто є повсюду в світу. В Америці дуже, бо там ще таке, як не вкладеш того контракту, то потім каліфорнійський штат отбере в тебе все нахуй і віддасть жінці, і ти будеш плакати. Тобто каліфорнійський штат за жінку. Так. Ну, я просто лічно знаю одну історію. Де один пан лишився літералі з носом. Але знаєш що? Оцього вони там і бояться, до речі, тих весіль. Ну, так хай складають шлюбного контракту. Ну, дивись на нього. Як, чекай. Люди є просто такі гіпокрити. Розумієш, як, наприклад, вони емігровують до Америки, то до еміграційного адвоката вони в черзі стоять, вони всі документи роблять, все правильно, туди-сюди, всі форми заповнені. А як вже до шлюбу трошечки склепкою підійти, то ніхто не підходить. То вже тепер підходять, знаєш вже. Я взагалі йшла без склепки, без нічого. Пані молекула, ти ще й в клепці йшла. На ентузіазм. Я йшла в 18, це вже навіть, я не знаю, що це мені було. Що? Ну, 25, мені бачиш, теж. Я, напевно, десь була така, як тобі 18. І я думала, що ми будемо жити довго і щасливо. А цю секретну частинку Hot Mama's Family може отримати на Патреоні або Buy Me a Coffee. За ваші гроші ви будете мати доступ до секретних частинок подкасту від Дани і молекули. Вау. Що в нас там? Якщо... От можна отравити скупого пана, чи як ми маємо? Що ми маємо зробити? Ну тут просто зона була, якщо ти вже знайшов скупого пана, досвід даний, досвід молекули. Пані молекулу, ну ми вже поділилися досвідом знаходження скупого пана, і як це все може закінчитися? Розлученням.
Ладно, сміюся. Дивіться, це може закінчитися на першому побаченні. Все. Це може закінчитися на першому побаченні, шановні. Дивіться, добре. Я думаю, що розлучення можуть завершитися, в принципі, любі стосунки, і не тільки там через скупість. Але мені траплялася скупість і в шлюбове певною мірою. Але це просто було про різні цінності. Іноді це теж треба зчитувати і розуміти. Наприклад, якщо для мене цінність там якесь лакшері вино, яке там, не знаю, з якоїсь ферми неймовірної прибуло, для мого екс-партнера, який взагалі не вживав алкоголь, цінності нема ні в алкоголі за 10 євро, ні за 110 євро. І коли я прошу його придбати для мене це вино, він такий, я не бачу в цьому сенсу. І я вважала це за скупість. Але я тоді не розуміла, що це не є скупість, і це не є ощадливість, це просто тупо відсутня спільна цінність. Людина не розуміє, чому і наша. Але класно в зрілих дорослих стосунках, мені але здається. Але можуть тобі ще позвати, ну добре, звісно, насолодись собі. Звісно. І врешті-решт так і було. Просто іноді чоловіки керуються дуже сильно логікою, і вони такі, наші, щоб що? Для чого тобі їхати, там, я не знаю, в якийсь класний готель, якщо ми можемо сісти з палаткою, і тобі може попастись такий пан, який хоче лазити по горах, це його айдентіті, і жити з палатками. І для нього мрія там лізти, не знаю, на Еверест і так далі. А для мене, наприклад, ні. Я не хочу цього, я не люблю, дякую, лишіть собі. І тут, типу, просто треба ще зчитувати, бо є дуже тонка зона, де у вас не співпадають цінності, а не то, що, типу, хтось скупердяй. Вам просто не по дорозі, і все. Фініта ла комедія. Ну, там ще можна, з вином це дуже лайтик, там можна все переіграти, і мені здається, що ознака класного, здорового коннекшену в стосунках, це коли ти чогось не розумієш, але знаєш, що для іншої людини, наприклад, це важливо. І ти хочеш, щоб твоя улюблена людина отримала це своє важливе. Наприклад, якщо, ну, в мене в кейсі моєї лічності, я дуже люблю всяку окультну йогу, і часто чоловіки не розуміють цього. І я не прошу їх це розуміти. Але... А секс вони з тобою люблять. Звісно, тому що зі мною я дихаю маткою, а потім тою маткою сідаю на них, розумієш? І вони, типу, все-таки опосередковано отримують... Ні, ну як опосередковано? Вони безпосередньо отримують користь так, від моєї йоги. Йога заряджає жінок і там... Але я просто тотально розумію, що якщо я, наприклад, зустрічаюся з якимось дуже аналітичним паном, він цього не шарить, і це окей, що він цього не шарить, але він має це поважати, а не казати, що це, типа, хуйня. О, карта Таро, хуйня, карта Таро, дійсно, хуйня. Вибачте, будь ласка. Є якісь відверті хуйні, хай, тоді вже можна сказати людині, не чекайте, шановно, зупиніться. Я би, чесно кажучи, на місці чоловіків і проти картів Таро не виступала, тому що, знаєте, ти розшевелиш осини у цей вулик, потім тебе покусають, ти опухнеш живий, не лишишся. А бжила кар'єристка така на тіктоку розклади і збагатіє, і скаже, він не давав мені розвиватися, а зараз я заробляю мільйон. Що? На картах Таро. Та ну, хтось заробляє на картах Таро. А що там було про бжилу кар'єристку? А, бля, я тут таке написала скорочення про бжилу кар'єристку. Що? Так, бжила кар'єристка. Ага, що ми з тобою дуже сильно оперували в оцих своїх умовиводах, і, ну, які мають підстави з власного життя у нас обох і нашого досвіду. Ми оперували з боку людини, яка хоче сім'ї, бо ми хочемо сім'ї, бо ти вже маєш сім'ю. Ну, ти маєш дитину, так. Типу, ти є сім'я. Ми оперували з боку людини, яка хоче сім'ї, яка хоче дітей, але не всі люди хочуть дітей і не всі люди хочуть сім'ї. В таких кейсах, я вважаю, якщо ти, вжила кар'єристка, яка сказала, я не хочу дітей, мені похуй, пардон. Я хочу досліджувати ліси Амазонії, брати, ну, бо я вчена, от сьогодні я, мені не цікаво. Супер, ну. Я вчена, і в мене немає цінності в сім'ї, не хочу, і не хочу дітей, я child-free. І це багато людей, дофіга. І я ні в якому разі не осуджую. Але тоді ви такі можете оперувати з зони енергії, де ти від чоловіка не хочеш от цього провайдингу. От ми написали, що який би пан не був гарний, шикарний, якщо він не буде забезпечувати себе, дітей, сім'ю і всіх, то швидше за все він не буде збуджувати нас з тобою. Бо в нас такий пресет, в нас такий реквест до того планування сім'ї. Але якщо ти бжила кар'єристка і ти їдеш в ліси Амазонії добувати акмелу, і не хочеш себе, дітей, його, нас забезпечувати, в тебе дуже класно рухається кар'єра, і це твоя цінність, і ти преш. Ти можеш захотіти
геть іншого виду чоловіка, геть іншого партнера. Альфонса? Ні, не Альфонса, а можливо і Альфонса. І якщо ви хочете Альфонса, візьміть собі. Ми вас абсолютно ніяким... Хоча, знаєте, я маю одну подругу, вона взяла собі Альфонса, вона є така недовольна, вона вже почала зраджувати. Але... Слухай, вона ж такого дармоїна. Слухай, він ще й негарний. Я його на днях побачила, думаю, боу... Що він так добре... Ну, готує їсти. Кохається. Ну, грає її. Кунінар. Ну. Але пішла йому зраджувати. Це наш такий Альфонс. Наш такий Альфонс. Вже як берете Альфонс, дивіться від кого. Той боє. Anyway, що може бути зовсім інший пресет, і тоді, ну, тотально, хай йдеться тоді 50 на 50. Я тільки в такому кейсі бачу зміст, і ти оце 50 на 50. Все інше... Вау, ти відкриваєш серце для такої вулнерабіліті, бути мамою, бути сім'єю, бути в сім'ї. Я не хочу в цьому всьому ще переживати, що мені обов'язково треба втілити ахуєнну кар'єру. Якщо мені буде добре і буде легко, і це втілюватиметься, і я цього теж хотітиму, але в мене буде сім'я і тра-ла-ла-ла, нехай, окей, кул. Але базово чоловік, за яким це все функціонує більш класно, мені потрібен. Ось такий концепт. Але якщо я вирішу, що я б жила кар'єристка, яка не хоче сім'ї, не хоче дітей, а хоче їхати за Хмелою, то ти мені пиши туди письма. Щось не повірю, що ти не захочеш дітей. От, власне. А якщо я вже хочу дітей, то я не хочу ти того. Хочеш, щоб тебе бавили. І оце от. Не хочу того всратого скупердяя. Не хочу. Фу. Є, намалювали мультики про крота. Нам їх показують з дитинства. Щоб ми зразу знали, що десь типу, в цьому дикому середовищі, може хижаків, рептилоїдів, коршунів, кажанів і так далі, водиться кріт. І він може прийти і сісти до вас додому. І запхати вас в кільце. Скруч Макдональд. І рахувати на рахівниці, що ви проїли за рік Порш. Мені так казали, бо я багато їв. Ні, там, ти знаєш, бувають такі кейси, коли чоловік, ну, розвивається? Пара, ну, розвивається, не розвивається. Може, не розвивається. Хай йди нахуй, якщо він не розвивається. На одному місці, а жінка в той час розвивається, і вона хоче собі дорогої помади. А він відкотує, витягує свого носа і каже, навіщо тобі така дорога помада? Оце найгірше. Дивись, коли ти за свої кошти там купуєш покупки, в мене є одна знайома, яка купувала квартиру, і пан їй розказував, що то не так, і сяк не так, і машину не таку, і помада тобі не потрібна. І навіщо ти купляєш рюкзак в формі цапа, але ти платиш за цапа сама, а тобі хтось розказує, що no, I mean, what do you mean? То так, ні, не можна. Ну, так не можна. Можна і реверсно, типу. Дивись. Да, є і реверсна історія. А ну, то тобто... жінки такі, а нащо тобі там? Ну, а я що нащо? Я знаю про машини. Про так. Машини. О, кошмар. В мене в родині завжди обговорювали таку одну пару. Там в них було троє дітей, ніби він. А він купляє собі все, типу, новішу і новішу машину. Але він всіх забезпечує, він купляє собі новішу машину. А, наприклад, ну, там мамині подруги, і вона на кухні каже: ой, він купляє цю нову машину. Краще б, типу, щось. Краще б щось, вони своєї колокольні бачать, що йому краще зробити. Але дивись, я от думаю, чи з тої колокольні їм було видно, що самець хижак насолоджував своє его тими багатшими автомобілями, і воно йому бустилося. І тоді він заробляв ще більше, тому що він себе теж так нагороджував. Він відчував себе задоволеним. Тому що самець хижак має їхати на охуєнній машині. Я так думаю, вибачте. Як на які хочете, на такі їсти. Їсти на які хочете, просто до мене не під'їжджайте, розходьтеся. Але знаєш, що я дуже просто, дивіться, ну, така... Мене треба слухати з пільцем. Бо я насправді дуже мила людина. Я суперкют. Я в сексі дуже няшна. Но готувати я не вмію, прибирати теж. Але, дивись, я в принципі дуже няшна людина. Ну просто думка в мене трошки радикальна. Трошки ядом. Але, ну, я в основному, якщо в мене є партнер, до якого файно ставлюся, я дуже добре ставлюся до людини. І от вона надихає. Людина надихає. Качка-надихачка. До речі, так, і це надихання може бустити ваш дохід. Моє надихання може бустити ваш дохід. А на мене тільки класні рецензії, всі збагатились. Я вам типу зуб даю, всі багаті тепер. Люкс. Скоро буде до тебе черга. Чому я ніяк не збагачуся? Бусни мене. Добре. Добре, ми сьогодні про це поговоримо. Давай так. Критерії щедрості.
А чому ми не поговорили про главне, як отравити скупого пана? А то твоя парафія, я не вмію. Що? Я бачиш, я не можу розібратися. Дивись, тако, якщо вам вже дуже дошкулили, і вже там типу, та скупість кротяча покусала вас, і у вас вже мікротравми пішли. А ви сидите вже кілька років в стосунку. Ну. Якщо ви бачите, що єдине, чого ви хочете, це просто його травити. Ну, тобто, не там, не надихнути людину на якийсь розвиток. По-хорошому, я зараз скажу два шляхи. Є один добрий і є один токсичний. Ви можете вибирати любий. Я деколи беру один, другий, деколи змішую в коктейль. Дуже токсично порівнювати скупого пана з іншими чоловіками. Казати, Василь Гальку повіз на Мальдіви, а ти сидиш на сраці. Ну, це, типу, дуже токсично, це нікого не мотивує. В таких кейсах, якщо ви хочете навпаки змотивувати, ви сказати, мені дуже подобається, що ви такий чудовий чоловік, ви мене надихаєте теж, ви мені все-таки втілюєте мої мрії, і моя мрія поїхати на Мальдіви. Я знаю, що ви зможете мене туди повезти. І чекаєте. Якщо це ви, ну, класний самець, він вас почує. А, ну, типа, з боку отрави, в мене є багато аргументів, бо я знаю багато жіночок, які травили панів. І вони нічого доброго не виграли. Потім розвелися, ніхто навіть бабок не лишив, обідно було. Но... А травили як? Ну, цими ну, докорами? Моя улюблена однокласниця, її мама дуже смішно травила одного пана. Ну, він, звісно, був вартий тої травлі. Ну, це знають всі. Вона йому казала, що він є мнімий олігарх. Якщо ви хочете всадити прямо в, типу, в цю самооцінку чоловіка, ви йому маєте сказати, ніби що він олігарх, але мнімий. Тобто питання до нього є, такий собі. А потім в неї в переліку, ну це невигадані речі. Він був хотів зекономити на персиках, на сирійському базарі. Він був дуже багатий тіп. Дуже. Що, на персиках? На персиках. От він просто, в нього було якесь таке сумасшедство, він хотів зекономити на персиках. І коли йому сказали, що він є персиковий економіст, він надзвичайно сокрушався. Тобто там така штука, що его чоловіка, я вам можу багато розказати, як обідати чоловіка, ну чи воно вам треба? Ну і ще вона казала на нього перший льотчик. Ну тобто, знаєш, ти ніби як даєш фіналочку, але, ну щось таке кльове, але не срослось, не получилося, не вийшло, нема як, нема як. Ну там дуже багато цих образ, але чи треба вам ображати людину? Ви або нормально попросіть, або якщо, типа, воно все не робить, і ну, з вами скнара, з вами лузер, навіщо? Ви живете чоловіком, який лузер? Ну, наш. Ну, я, знаєш, аж захотіла заступитися за того лузера, але... А що за нього заступатися? Якщо воно вам дискомфортно, то треба просто втікати. Знаєш, цей, там, чоловіки... Ну, у мене є знайомі, які там обмежують їм бюджет. Вони там, тягнуть їх на дно, тих жінок. Контролюють, дай Бог. Там ну, щось... але дивись, я моя любима йогічна фраза, що контроль – то є ілюзія безпеки. Якщо ти контролюєш жінку, чи ти контролюєш її фінанси, ти сидиш такий на потоках контролю, ну, це не про владу. Не буде в вас її. Ну, дивись. Мене, в моїй сім'ї контролює все мама, тому що тато заробляв більше, але він віддавав мамі зарплату, тому що він транжир. Щедра душа, от. Ну, дивись, ну, типу, є щедра душа, є фінансова неграмотність, є чоловік, який, ну, це ще залежить від рівня того всього лайфстайлу, та? Ну, коли тобі треба, я не знаю... зводити якісь кінці з кінцями. Та не сідайте на ці кінці в 21 столітті, на цих чоловіків нереалізованих. Чоловіка є з самого дитинства всі, блін, предиспозиції на те, щоб класно реалізуватися. А той тестостерон в нього є кожен ранок. Камон. Типу, ми живемо в тому графіку 9 to 5. Він існує. І жаліти і думати, що ой, цей чоловік не заробляє, він сидить в куточку, дуже жалко, давайте подумаю. А ну все-таки в лузерства є якісь предиспозиції, якісь причини. Ти, можна ну, взяти ти. Оцього лузера такий надихнути. І він такий, о, прокачався. Лузера надихнути неможливо. Людину, в якої є якась невпевненість, і їй потрібна віра, можна. Але якщо у вас оце шобло-йобло потрачене сидить, ну то виходьте звідти, вас тягнуть на дно. Бо жінки пишуть просто неймовірні речі, пишуть неймовірні історії, де там він забирає в неї зарплату, сидить, не працює. Це абсолютно немужня поведінка. Тотально. З вами сидить п'явка, яка транслює від себе більше женської енергії кундаліні, чим ви взагалі в цій житті можете зібрати в бочку. Ось і все. Ну, але все-таки оце от коли є багата жінка, і от їй головне, щоб був чоловік вдома, от такий
собі. Ну, от реверсна ситуація, як чоловіки ходять на роботу, жінка сидить вдома. А мені видається, що мужність насправді це не про те, хто куди ходить. Так, але він ще... Про те, який він? Який він? Він може бути як мужнім, так і жіночним, так зареверсились, так і домовились. Може бути дуже багато опцій. Але, типу, в моєму світі, напевно, чоловік, який не працює, ну, з моєю психікою би просто не вжився. Ну, не є як. Ну, не працює для мене. Але я розумію, що може працювати по-всякому. І я нещодавно, можливо, ми лишимо лінк, знайшла дуже няшний інстаграм чувака, де там в шапці профілю пише «Stay at home dad». Він живе в Німеччині з 3 дітьми, він повністю займається побутом дітьми, тра-ля-ля, а жінка працює. Я точно лишу лінк, я згадаю. Вона працює, вони про це знімають рілси, він показує їхнє життя, лайфстайл. Він інстаграмер, тіктокер. Не знаю, які гроші приносить це, але я вирішила подивитися в то глибше, якого це дива. Воно так гармонічно виглядає, так добре працює. Я подивилася в ті обставини, що ну, в Німеччині є правова система інша, ніж в Україні. І формат того, що хтось один з перентів виходить в оцей лів після прегненці, ну, в декрет, то ти отримуєш від держави оцю, типу, заміну грошову. І виходить, типу, там у всіх є гроші, просто комусь лайтовіше з них і прикольніше зараз, наприклад, працювати, а іншому бути вдома. Це свайп, але там немає фінансової дири в тому свайпі. І різниця, ну, різниця штук різна. І таку штуку я тотально респектую, насправді. Це окей. Клас. Комусь веселіше, легше з дітьми час проводити. Може, ти там більше любиш грати в ігри, водитись в садок, тусуватися з батьками. Це не робить тебе немужнім. Здатність проводити час з дитиною ніколи в світі не робить чоловіка, ну, нечоловічним, немужнім. Це зовсім різні речі. Здатність брати відповідальність, здатність йти на близькість, здатність емоціювати на маленьку дитину – це круто і це цінно у людині будь-якої статі. Тому, типу, there are levels to this game. Є кейси, де ми маємо кейс. От, де жінка працює, а він дизайнер, так. Але нереалізований, неуспішний, ніхто в житті не бачив його портфоліо, нічого не функціонує, нехай. Так, ми знаємо той кейс. І чи той кейс є успішний, чи в тому кейсі тримається секс? Ні. Вже й сексу нема. Вже й сексу нема. Тому воно може бути отак, воно може бути красиво, де я там дала цей семпл з інсти, а може бути так. І, блядь, ну, це дуже велика різниця. Це от в кейсі, де stay at home dead, я радше казатиму, що то мужність. О, секс – це лакмусовий папірець. Секс – це є дуже лакмусовий папірець ваших стосунків. Якщо у вас нема сексу, то у вас є секс. Якщо щось не так, то його нема. Пиздярки. І ніхто нікого не хоче. Угу. Та секс – це дуже показник. В більшості випадків то не можна, напевно, на 100 апелювати, але, певно, в 90% людей в стосунках, якщо зникає секс, ну, вони не є добрі. Тому що відрізняє стосунки романтичні між чоловіком і жінкою, які хай, партнери, батьки, бла-бла-бла-бла, від просто дружби. Ну, це секс. Якщо ти просто в дуже гарній там взаємини, близькість, партнерство, але сексу немає, це дружба. Це не чоловік-жінка, це не інь-янь. Нема сексу. Має бути кругообіг сексу. Мусить бути кругообіг сексу. Ну, типу, нема сексу, нема лейблу, що ви пара між чоловіком і жінкою. З таким успіхом ми можемо жити з тобою разом. Ми, ну, окей, в нас там є якийсь прояв бісексуальності десь колись, але в основному ми гетеросексуальні люди. Так. І, типу, ми можемо жити з тобою і не мати сексу. Навіщо жити з чоловіком, так? Навіщо жити мені тоді з чоловіком, якщо в мене немає з ним сексу? Все. Все! Критерії щедрості. Критерії щедрості мужнього чоловіка. Да, я знаю, що всі ненавидять це зараз жіночність, мужність, але є ролі, є член і є вагіна. І знаєте що? Критерії щедрості мужнього чоловіка – це, напевно, критерії провайдера, критерії для мене критерії класного... Провайдера – це в якому значенні? Провайдера. Захисника, забезпечувача основного,
захисника. Захисник так звучить якось по-дурному. От протектор ліпше мені звучить. Anyway, коли ти готовий брати відповідальність за дружину, за сім'ю, за той, за той юніт, блядь. Дуже складно, дуже складно. Коротше, коли ти готовий брати відповідальність за майбутню сім'ю, в кейсі, якщо ця сім'я не відбудеться, ти готовий бути for life класним парентом, ти готовий проявляти до цієї жінки увагу тими методами, подарунками, варіантами і мовами любові, які для неї прийнятні, класні, роблять її щасливою. Це дуже важливо. І для мене щедрість – це також щедрість в емоціях, бо я розумію, що буває по-різному, всі різні, всі по-різному їх проявляють, але тепер зараз для мене щедрість – це не лише подарунки, кошти, експіріенси, тревели, теж дуже важливо. Дуже. Але і здатність розділяти класні емоції, не тільки сексуальні, романтичні, а й там якусь радість, зацікавленість, драйв до чогось. Оце все щедрість, про здатність ділитися собою з іншою людиною. Ось. Але в чоловічому кейсі і обов'язково значно вищий рівень відповідальності. Боже, я, знаєш, таке критерії щедрості. У мене мавпочка в голові. Купіть айфон. Мавпочка в голові. Квіти. Без причин. Але це оця мова любові подарунками. Це мова любові подарунками. Вона не всім властива, але вона важлива. Вона важлива. Мені здається, ти, коли тебе селебрують оцими всіма жестами, бо подарунки, квіти і ці експірієнси – це жести. Коли чоловік хоче святкувати оцю свою чарівну самицю і її красу, то це дуже круто. Це мова любові. І, направду, не всі до неї пристосовані одразу, але цього можна навчитись. Це якраз те, чого навчитися серед всіх, блядь, критеріїв найпростіше. Бо відповідальності ти хуй навчишся. Типу, як? Та, оце от сказала за увагу, я теж подумала, що мені от, коли діляться тою увагою, я розумію, що я от звертаюся до цього свого партнера, і він точно мені відповість, точно прийде, точно, я є як його пріоритет. Так, це про пріоритетність, тому що щедрість на емоційну включеність – це і є пріоритетність, наприклад, відповідати тобі на меседжі. Mm. Це не обов'язково все про, типу, кошти, грошей. Може, для мене величезна цінність, там, щовечора від тебе отримати добраніч, я тебе люблю, там, добраніч, солодкий котик, etc. Підставляєте, що ви там пишете. І людина це враховує, людина це робить. І людина це робить, там, попри свою зайнятість, бо для неї це пріоритет. І часто чоловіки справді зайняті. Ну, так є. Люди так є. Зайняті в сучасному світі. В нас є мільйон з тобою тасків, справ. Whatever the hell it is. І ти можеш прожити наодинці, ти можеш бути сингл, ти можеш бути сам. Але ти в стосунки вступаєш для того, щоб ця близькість, ця щедрість відбувалася, селебрувалася в обидві боки. І щоб ви обидва могли поставити один одного в пріоритет. Ну, бо інакше на сучасному дейтинг-маркеті воно би не робило. Вже тепер ніхто не хоче менше. Ніхто не хоче. Ніхто не хоче. Такі файна ця от нота про критерії щедрості. І ми, я бажаю всім людям знайти такого партнера, який защедрує вас. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Нехай? Що? Нехай що? Кажи, нехай таке, як на Новий рік, гарно, кажи. Ще критерії щедрості, що пан не скупиться на кунілінус. Іменно. Да. Ну, я думаю, цілий випуск отдельно колись випустимо про типів, які не хочуть робити кунілінгуса. Може, ми вже навіть десь доторкались до тої теми? Коротко. Та, може, десь там ми ходили. Ну, не дай Бог вам такого, типа, не надо. От, оці пани, які дуже люблять в першу чергу... Пиздолизи. Донести вам оргазм, і вони спішають, прям падають в ту пизду. Наступного випуску, де ми малюємо табличку, шукаю багатого пиздолиза. Ага, і знову ми таки вернулися до багатого пиздолиза. Та ну, дивись, окей, чого так сатанізувати гроші? Ну, типу, твій класний лайфстайл
коштує в цьому світі фінансів. Ми не живемо в якомусь середньовіччі, де люди обмінювалися, ти там виробляєш шкіряні вироби, я принесла тобі картопельки, ми помінялися. Ні, в теперішньому світі експірієнси, життя, лайфстайл, рівень того життя оплачується грошима. І яким чином чоловік може для нас це зробити в сім'ї? Саме цим. Тому нічого поганого в тому, що ви хочете класного життя, гарного лайфстайлу, який коштує гроші. Так, заробляйте свої гроші, отримуйте свої гроші, але нехай до вас світ буде безкінечно щедрий подарунками, панами, кунілінгусами і класними пісюнами. Та я...